На ділянці дороги Мукачів-Рогатин в межах села Сільце габаритна техніка працює без зупину, однак рух для автівок не перекривають. Пропускають транспорт однією смугою по черзі. Водії кажуть, до таких незручностей за кілька тижнів вже звикли, однак не нарікають. Навпаки, тішаться, що нарешті цей шлях взялись ремонтувати. Вирівнюють, ріжуть, зрізають, все, щось роблять. Слава Богу, що ремонтують, да. Що хоч щось роблять. Це вбитий один ярд. Саме вбитий за залужом був, а це якось друге місце було вбитою дорогою. Ми цього чекали вже давно. Була дуже погано. 30 кілометрів треба їхати півтора години. Я сам живу з силової Великі Кум'яти. І цей же підрядник робив там дорогу. Уже пару років дорога хороша. Хороша. Ну, а будемо бачити, що зроблять. Якщо подачі дозволить, то надіємося, що буде хороше. Водії сподіваються, що ремонт буде якісний, а поки готові терпіти тимчасові незручності. Тим часом інженер фірми-підрядника «ШБУ-77», що виграла тендер на відновлення цієї ділянки, каже, роботи виконують за німецькою технологією холодного ресайклінгу. Холодний ресайклінг – то технологія, за якою старий дорожній одяг переробляється з додаванням нових кам'яних матеріалів, емульсії бітумної та цементу. В цьому шарі дорожнього одягу, який ми робимо основи, там є цемент. Враховуючи те, що всі фури, які, дуже багато фур, вони йдуть з перевантаженням, то для того, щоб не було колії, треба знизу мати щось таке з цементом. Ну, тобто шар дорожнього одягу, який укріплений цементом. Загальна товщина покриття разом з основою буде до 35 сантиметрів, з них 13 безпосередньо асфальтобетонне. Загальна товщина цього шару 22 сантиметри. То є основа дорожнього одягу. На цей шар ще буде вкладено вирівнюючий шар з асфальтобетону дрібнозернистого 8 см. І поверх нього буде ще щебенеомастичний асфальтобетон товщиною 5 см. Хоч цю дорогу і ремонтують за державні кошти, всіляко сприяють роботам і в районах. Зокрема, в Мукачівській РДА кажуть, дороги мають бути якісними, адже це обличчя району, а тому теж неабияк зацікавлені в їх відновленні та сприяють підрядникам у роботі. Мукачівська РДА нам допомагає чим? Нам потрібні площадки для того, щоб складувати кам'яний матеріал для відсипки дорожнього полотна, дорожній одяг. Вони нам допомагають цими площадками. Також нам потрібні місця для забору води, бо ми працюємо з водою, теж дають нам такі місця. Роботи на ділянці протяжністю 10 кілометрів фірма-підрядник планує завершити вже за місяць за сприятливих погодних умов.